шкірки, піхотні фузи та предмети побуту. Ці речі були знайдені на обмілілих берегах річки Дніпро у Запоріжжі. Відносяться вони до періоду козацтва та початку 19 століття, розповідає старша наукова співробітниця Національного заповідника Хортиця Тетяна Шелеметьєва. Знайдені і 4 якорі. Один з них на березі Дніпра побачив місцевий житель. Фахівці вже встигли його реставрувати, а надалі будуть досліджувати. А з цього боку є клеймо. Якщо його розшифрувати, там такі насечки, то можна з'ясувати, яка була вага, або, можливо, де вона цей якір був зроблений. Тобто його ще треба досліджувати. А ці дві монети знайшли кілька місяців тому. Науковий співробітник відділу пам'яток історії, археології та природи Анатолій Волков каже, для нашого регіону це перші такі знахідки. Одна з них – монета динарів Фаустина, яка чеканилася у 141 році нашої ери. Після смерті самої імператриці, яка зображена на монеті, це Фаустина. Тут можна побачити напис «Діва Фаустина». Слово «діво» воно свідчить про те, що імператриця була дуже поважною особою. Чеканив її супруг Антоній Пій, імператор. З іншого боку, на монеті зображено богиню, римську богиню вічності. А це друга монета – анонімний фоліс доби Київської Русі, розповідає Анатолій Волков. Її чеканили з 976 по 1024 рік нашої ери, за часів правління двох імператорів – Василя II та Костянтина VII. На ній є напис, який перекладається як «Ісус Христос, цар царів». З іншого боку – погрудний портрет Ісуса Христа. Чому саме анонімний фоліс? Бо це монета, яка не має на собі зображення правителя і не має дати чеканки. Торговці зупинялися тут і втратили ці монети. Декілька тижнів тому науковці знайшли фрагмент керамічного горщика, який датується 4300 роком до нашої ери. Його об'єм міг бути до 20 літрів, каже науковий співробітник заповідника Хортиця Олег Тубольцев. Вони використовувалися для приготовлення їжі. Іноді за маленькими фрагментами багато історії. І великий горщик може там розпастися на 50 фрагментів. Але якщо їх скласти, то ми отримаємо і об'єм, і повний орнамент, і як його готували. Тобто які тут сліди під час готовки. Більше 2000 предметів було знайдено та передано до Національного заповідника Хортиця після обміління Дніпра, каже тимчасова виконувачка обов'язків генерального директора Світлана Охріменко. В основному це фрагменти кераміки, також це предмети з кременю, предмети з металу. Десь близько 180 гектарів територія збільшилась, але одночасно з тим, що територія збільшилась, ми втратили велику кількість водних природних комплексів. Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.